Іван Кубицький, Марина. Рік 33-й. Товарняк. Зима. У печінки пошпигує морозом. Вороніж скрився в кручених димах. Вагони тарохтять за паровозом. Попереду Україна. Мов труна без кришки ще. Зрони сльозу відрадо. В хатинах ані пучечка зерна. Все вимили Москва із Ленінградом. Вагон набитий бідними людьми, везуть з Росії харч скупи в торбинках. Товчуться, хукають руки, тупотять, сидить в кутку лише одна Марина. Немов заклякла, з голоду лице опухло, посіріло, скам'яніло. Лише думки жаринами печуть, такого болю ще не знало тіло. Про її горе відав весь вагон. Голодна смерть скосила чоловіка. Зібравши із речей його десь щось, поїхала добути хліба дітка. Їх п'ятірку в неї, маком мак, десь виглядають маму у вербівці. А може, Господи, недопустимо, в скарб стиска чотири паляниці. Хтось пригадав, сьогодні ж Різдво. Було колись напитків і наїдків, а от морозів не було таких. Хто їх наслав на лихо всім і звідки? Миронівка притишив потяг хід, а далі став серед снігів іскристих. Відсунулися двері, у вагон ударились хижаком НКВДисти. З рук виривають злидні клумаки, частуючи всіх щедро матюками, і висипають на долівку все. Розтоптують безжалісно ногами. Забачили й Марину у кутку. Іч, спекулянтка! Смикають торбину. Не дам, не дам! Напевно, мати звір від смерті захищає так дитину. Оближте, в неї п'ятеро сиріт! Напасників благають люди. Мабуть, у вас є діти. Шальтесь! Повели вдовицю матір до свого штабу. Стояв з півдня на станції состав, перекликаючися з іншими гудками. Враз пасажири вгледіли її розхристану з порожніми руками. «Сідайте!» – загукали звідусіль. «Хочі, хочі, поїдемо додому!» Неначе божевільна у сльозах металася нещасна по перону. А потяг помаленьку вирушав, здіймаючи до неба перевесла. «Без хліба не поїду до дітей!» Марину крик цей кинув під колеса.